чи знаєте ви, чому завтра в державі нашій вихідний? Вихідний завтра? Так. Завтра релігійне свято? А ще яке свято завтра? Ой, не знаю. День захисника. День захисника – це щось новеньке. Так, я з минулого року указом президента День захисника. День захисника. Ага, буду так знати. Значить, бачите, релігійні свята, Покрова знають всі. Щось нове, на жаль. Покрова. А ще знаєте, яке інше свято цього дня? День захисника України. Дякую вам. На здоров'я. Святом вас наступаючим. Не знаю, ладно, я не знаю. Якесь, щоб хлопців якесь, армія чи що, день. Так, вас, мабуть, дівчата в школі вітали, так? Ні. Не вітали? Ні, не хотіли. Ти чи знаєте, яке завтра свято в Україні святкують? Покрова. А знаєте, що завтра державний вихідний? А ще яке свято завтра? Наступний гарний день. День захисника. Чули про таке? Ну, чула, але зазвичай це 6 грудня і 23. Ну, з минулого року вже 14 жовтня відзначає. Дякую вам. Дякую. Знаєш, чому завтра в державі нашій вихідний? Так. Чому? Тому що відзначають свято День захисника України. А ще яке свято цього дня знаєш? Покров. Добре, дякую. А в школу вам завтра йти чи ні? Ні. А ти як святкуєш День Покрови і День українського козацтва, День захисника? Ну, я з родиною їжджу в село, там ми вже відзначаємо. День захисника вітчизни. А ще яке? Покрова. Покрова – це свято не державне, а релігійне свято. А ви особисто якось особливо відзначаєте цей день? Так. Як? Свято Покрови ми відзначаємо всією сім'єю вдома, готуємо святковий стіл. Також у моєму селі це праздник. Перше церковне свято Покрова, друге свято – День українського козацтва, третє свято – День УПА і четверте – це День захисника України. По-моєму, так. Я не помилився? Правильно. А ви як святкуєте це свято? Як ми святкуємо це свято? По-різному. Кожен по-різному. Знаєте, ну, старшого покоління було любов до якоїсь неіснуючої держави, а вам хотів би побажати любові до батьківщини. Не батьківщини, батьківщини, щоб вона батьківська земля. Дякую. Якщо ми її будемо старатися ні п'яді, не те, що віддати комусь, а не споганити, от тоді то буде дійсно Україна.